вихідним Львівщина фестивалила. У Прилбичах відсвяткували уродини митрополита Андрея Шептицького. У Кульчицях вшанували гетьмана Сагайдачного, а в Радехові встановили гастрономічний рекорд. Про це, поміж іншого, вже за мить у новинах у студії Ірина Гойц, сурдопереклад Олени Чернишової. Вечір добрий. Потужні позашляховики для правоохоронців області. 10 гібридних кросоверів уже роз'їхались по районах Львівщини. Для того, аби пересісти на нові авто, правоохоронці проходили спецкурси. Також згодом для них проведуть і майстер-клас з екстремального водіння. Про автопарк поліції та технічні можливості новинок правоохоронців далі розповість Віталій Гамадин. Старший сержант з Яворівщини Андрій Пісоцький оглядає нову автівку із захватом. Поліціянт розповідає, машина комфортна, економна та може проїхати там, де попередні службові авто би не впорались. Враховуючи те, що багато кілометрів наїжджається за зміну, наприклад, в час чергування, великий район, суто, наприклад, по нашому району обслуговування, ще швидше будемо добиратися, наприклад, на виклики. І тим більше, що прохідність більше. Автомобілі мають своє конкретне призначення і будуть закріплені за однією групою, а сам розподіл автівок відбувся відповідно до потреб відділень, розповідають правоохоронці. Дані автомобілі розподілені між нашими кущовими підрозділами на території і будуть використовуватися лише в роботі груп швидкого реагування, які обслуговують у нас населення. В основному це сільські райони. І я думаю, що поява таких транспортних засобів десь і підніме десь рівень обслуговування громадян. Машини уже в поліцейському забарвлені і оснащені спецобладнанням. Та окрім гаджетів та сучасних технологій безпеки, нові авто економні і можуть працювати на електроенергії. Працюють на електриці і на двигуні внутрішнього згоряння. Значить, розхід палива 1,95, так як рекомендує завод-виробник. Значить, при повній зарядці батареї можливо проїхати на кілометраж від 50 до 80 кілометрів, остання включається двигун внутрішнього згоряння. До слова, це лише перша партія позашляховиків для Львівщини. В поліції вже анонсували черговий транш машин, однак коли чекати поповнення автопарку, полісменам не уточнили. Віталій Гамадин, Тарас Фомін, новини. Для точнішої та кращої діагностики маленьких пацієнтів Львівська міська дитяча лікарня отримала у подарунок апарат УЗД. Придбали його благодійники. Устаткування відрізняється від інших класом. Воно набагато чіткіше та функціональніше. УЗД-апарат в лікарні всього декілька днів, а вже допоміг десяткам маленьких львів'ян. Лікарі тішаться, ним можна оглянути навіть новонароджених. Цей апарат обладнаний кардіологічним датчиком, конвексним, лінійним і спеціальним неонатальним датчиком. Ось він у нас тут трошки відключений, він такий маленький. Ось, бачите? Він дозволить отримати максимально якісну картинку, зображення, що дозволить вчасно і точно діагностувати різні вади. Таких новітніх УЗД-апаратів у лікарні на Орлика всього два. Інші три – трохи нижчого класу, але теж активно і добре працюють, кажуть медики. Наприклад, ми обстежуємо мозок дітей, новонароджених і дітей раннього віку. А тепер завдяки цьому апарату ми можемо обстежувати, крім загальної картини мозкової, там крововилої і так далі, ще і судинний малюнок центральної нервової системи. Ну і найважливіше ще є те, що цей апарат дає можливість проводити ультразвукове обстеження серця, так звану ехокардіографію. Це є найвищий пілотаж, вважається, в ультразвукових обстеженнях. Маленькій Даринці така процедура навіть подобається. Дівчинка спокійно лежить, поки лікар дивиться на її серденько. Ми поступили тут з рвотою, діагностували в нас запалення нирочок. І зараз проходимо лікування, капаємося, надіємося на швидке одужання нашої дитинки. Витрати перевищують бюджет. Торік лише у цю лікарню з міського бюджету інвестували 7,5 мільйонів гривень. Проте найвагомішу допомогу надають благодійники. У 2016 році для нас знаковою закупівлею було купівля 29 апаратів штучної вентиляції легень і наркозних апаратів. Тобто фактично всі наші операційні забезпечені якісними апаратами для проведення наркозу і післяопераційного догляду.
А цього року ми системно вирішуємо дві речі. Це оновлення фізіотерапевтичного обладнання на загальну суму 3,7 мільйона. Ми ще вирішуємо питання закупівлі рентгенобладнання. Воно дуже дороге, тому ми поки що собі можемо дозволити купити 5 апаратів. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко, новини. Подорожуй безпечно. У Львові відбулася акція до Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми. Львів'янам розповідали про безпечне працевлаштування, навчання та подорожі за кордоном. Тему продовжить наш журналіст Олена Данило вже о 20:30. Незаконно продані у Львові влаштовують рейди для виявлення стихійного продажу баштанних. Інспекцію проводить муніципальна дружина та правоохоронці міста. За словами фахівців, на торгівлю баштанними потрібно мати спеціальні дозволи, які видають ще з початку сезону у ратуші. Окрім того, спеціальні комісії визначають і місця продажу. В цих документах зазначають санітарні вимоги та сертифікацію продуктів. Якщо продавці не мають дозволів, то на них складають адмінпротокол або ж конфісковують товар. Лише за липень такі рейди виявили кілька десятків сумнівних локацій зі смугастими ягодами. Здебільшого це псевдопідприємці із півдня і навіть перекупки з сусідніх областей. В загальному в місяць, починаючи з липня, у нас було здійснено біля 40 рейдів. Так само було здійснено біля 15-20 вилучень і також написаних протоколів. У дитячих закладах Львова та області виявили алергенних кліщів. Із 390 проб пилу у майже 50 випадках знайшли цих паразитів. Результати досліджень та пропозиції щодо проведення протипаразитних заходів скерували керівникам закладів. Фахівці кажуть, що основним місцем перебування кліщів є ліжко та подушка, адже там збирається багато пилу. Більшість кліщових алергенів легко розчиняються у воді та у водно-сольових розчинах, тому своєчасне вологе прибирання – це ефективний та доступний засіб боротьби з цими паразитами. Інколи буває, що дитина чи навіть дорослого з'являються якісь ознаки, які він не може з нічим зв'язати. Це може бути кашель, може бути нежить, почервоніння очей, якесь висипання на шкірі, інколи навіть бронхіальна астма. І часто, густо, якраз причиною того є алергенні кліщі. Сьогодні зі Львова вирушив автобус із дітлахами учасників АТО. Організовують такі поїздки не вперше. Цього разу на малюків чекає захоплива подорож до Болгарії. Більше 20 дітей зі Львова та Києва вирушили до моря. У розважальній програмі чимало цікавих заходів. Триватиме відпочинок 2 тижні. Організатори кажуть, такі поїздки є вкрай необхідними для малечі. Хочеться робити щось добре для наших діток, особливо, якщо це діти твоїх бойових побратимів. Десь згладимо ті рани дитячі, хай вони відпочивають, хоч забудуться на якийсь період на морі. І вони приїжджають звідти щасливі, я їх зустрічаю. Це дуже цікавий буде відпочинок у дітей. По-перше, вони побувають на морі, оздоровляться, будуть різні заходи для них організовані. І ми домовилися сьогодні з почесним консулом Болгарії, що ми будемо співпрацювати. Малюки ж розповідають, що довго готувались до поїздки. Хтось вперше поїде за кордон, а хтось вже бувалий турист. Та всі хочуть на відпочинок до моря. І вже в автобусі діти розповідають про плани на цей відпочинок. Зустріти нових друзів, не знаю, побачити нові місця. Побачити місто, там, де ми будемо, оздоровитися, поплавати. Хочу побачити найбільше море, Болгарське море. Хочу відпочити сильно. Центр міста озеленюють. Сьогодні на Катедральній площі висадили 10 кленів. Дерева висаджують у спеціальних боксах. У такий спосіб вже садили на площі Музейній. Міські чиновники кажуть, усі дерева приживаються нормально. Загалом таких насаджень буде 30. Їх планують висадити на вулицях Сербській та Галицькій. Загальна сума цього плану з озеленення – 200 тисяч гривень. В пішохідній зоні досить мало дерев і якби потребує такої стіні, озеленення. Тому було прийнято рішення висадити в тих місцях, де неможливо висадити їх в ґрунт, в таких дерев'яних ящиках, катках,
В цій локації це буде кулястий клен. Крім того, таку виставку ще заплановано провести на вулиці Сербській і на вулиці Галицькій. Рекорд у Радехові. На фестивалі куховаріння накрили найдовший в Україні стіл з традиційними стравами. Смаколики української кухні готували понад 70 господинь із помічниками. Все задля того, аби показати усе багатство українських куховарських традицій. Більше розкаже Марта Янко. Місцеві музики зустрічають гостей на фестивалі із запальними мелодіями. Доки господині накривають стіл рекордсмен, розповідають, що більшість страв приготовані за старовинними рецептами. Ми сьогодні наготовили самі ситні, самі здорову їжу, яка навіть і є досить цінною, тому що її готовили наші діди, прадіди. То все йде з поколінь в поколінь, ну то не мій рецепт, а то від бабусі. Сьогодні зранку і вчора ще деякі господині дещо заготовки робили, а сьогодні зранку всі готували, щоб свіженьке все було. Українські галушки наготовили, тому що то наше фірмене блюдо. Села Кривого. Столи накрили і одразу взялися встановлювати рекорд. Та з першого разу не вдалося. Вимірювальна рулетка закінчилася. 99-100! Дорогі друзі, 100 метрів! Та зрештою рекорд все ж зафіксували на позначці 112 метрів та 80 сантиметрів. Я хочу вручити сертифікат, який засвідчує фіксацію рекорду України в номінації «Найдовший стіл, сервірований українськими стравами». Тож книга рекордів України поповнилась новим записом. Були встановлені в Україні попередні рекорди. Довжина столу одного сягала 51 метр 60 сантиметрів. І ще був один стіл в місті Одеса майже 100 метрів. Сьогодні виміри під пильним оком камер засвідчили, що 112 метрів 80 сантиметрів і ширина 60 сантиметрів. Організатори дійства дуже радіють успіху та обіцяють проводити такий фестиваль щороку. Залучити хотіли всіх. І таким способом ми, направду, зібрали цілу громаду Радехівщини, яка кожною людиною долучилася до цього дійства. Відповідно, ми туди запросили наших діточок, які змогли це все скуштувати, а також гостей, які приїхали не лише з Радехівщини, але й з різних куточків України. То я думаю, що це свято буде щорічним. Та найголовніше – плекати та пам'ятати українські традиції. Відповідно, це дуже приємно, що тут за цим столом зібралися господині, які діляться своїми традиціями, діляться своїми рецептами. Наші люди дуже багаті, наші люди дуже щирі, наші дуже відкривають свою душу власне, під час приготування їжі, під час приготування відповідних страв. Вони передають свої рецепти своїм діткам, майбутнім господиням також. І це дуже приємно, що ми зберігаємо, любимо наші традиції і передаємо їх. Це дуже потрібно зараз. Зараз дуже багато є негативної інформації. Оцей позитив, який випромінює сьогодні свято, я бачу, як сприймають люди, як сприймають дорослі, як сприймають діти, тільки за. Понад 3 тисячі гостей фестивалю змогли скуштувати страви від господині Радехівщини. Деякі страви були незвичними, деякі я вже багато разів їла, але так смачно дуже. Основне, що ті старовинні наші, будемо казати, дідівські страви, здорові, зрозумів, що не використовуються деградієнти якісь натуральні. Дуже добре, дуже смачне все. Пробуємо огірки. Далі в мене грибна підливка, тільки така, як на Різдво. Я їм раз в рік на Різдво і раз в рік тут на свято. То в мене особливо тепер перепало 2 рази. Відвідувачі в захваті від автентичних страв та неймовірної атмосфери фестивалю обіцяють прийти і наступного року. Рекорд зафіксували, всі страви скуштували та відчули справжню радехівську гостинність. Просимо! Просимо! Мартенко, Андрій Ролюк, новини. Цієї неділі на батьківщині гетьмана війська Запорізького Петра Конашевича Сагайдачного в селі Кульчиці Самбірського району відбувся 7-й міжнародний фестиваль української слави «Кульчиці Фест». Як все було, бачили наші журналісти.
Це вже сьомий поспіль фестиваль у Кульчицях. Цього року він був присвячений 525-й річниці козацького руху в Україні та 425-й річниці українського реєстрового козацтва. Святкування розпочалось з екскурсії музеєм Бойківщини у Самборі, який цього року святкує 90 років з моменту заснування. Він заснований був в 1927 році нашими засновниками товариства «Бойківщина» самборчанами, які дуже багато зробили для збереження української культури, котрі видали літописи Бойківщини в 11 шитках, і котрі ми перевидали в пам'ять наших засновників товариства Бойківщина. У межах фестивалю відбулася всеукраїнська конференція, присвячена козацтву та її ватажкам, а також річниці козацького повстання під проводом гетьмана Павла Бута. Тут на основі традицій, які має започаткувала ця земля, яка народила Сагайдачного, народила Кульчицького, яка народила інших славних ватажків. Організатори та місцева влада переконані, що проведення таких святкувань є основою збереження українських звичаїв для майбутніх поколінь. Основне завдання цього заходу – збереження традицій, щоб ми пам'ятали, якого ми роду, що насправді козацтво були отими першими захисниками. Окрім місцевих та гостей фестивалю, сюди з усієї Львівщини з'їхалися представники наукових кіл Галичини, які підтримують козацькі традиції. Це село заслуговує на те, щоб тут проходили такі фестивалі, тому що з цього села вийшло 4 гетьмани, вийшли відомі вчені, і, по суті діла, це село внесло великий вклад в історію розвитку нашої державності, держави зокрема. У межах фестивалю відбулися різноманітні майстер-класи та мистецько-культурні заходи. Доповнив урочистості козацький марш та святковий куліш. Завершилося свято урочистим концертом художніх колективів Самбірщини. Ілона Козакевич, Тарас Фомін, Олена Кордоба. Новини. Побачити історію на власні очі. Другий рік поспіль на Старосамбірщині відбувся патріотичний фестиваль «Стар'ява Фест». Реконструкція історичних боїв періоду Другої світової війни стала родзинкою цьогорічного свята, присвяченого 75-й річниці створення УПА. Про те, як минуле втілили в сьогодення – далі у сюжеті. Симпатик Львівського товариства «Пам'ять» Любомир вже вдруге приїжджає у Старяву. Готуючись до реконструкції боїв, розповідає, як разом з іншими учасниками будуть відтворювати історичні реалії періоду Другої світової війни, коли на Західній Україні вояки УПА протистояли ворогам. Ми відтворюємо сьогодні бій з бійцями УПА. Ми, тобто, бійці Вермахту, тобто, спорядження в мене бійця СС, то є період Другої світової війни. От ми будемо, тобто, ну, зробити тут маленький такий бій, відтворимо, ну, щоб в цілях таких, щоб знали люди свою історію. Загалом на фестиваль приїхали майже десяток клубів, які проводять реконструкції історичних подій – з Волині, Дніпра, Києва, Хмельницького, а також з Львівщини. Метою нашого клубу є популяризація знань періоду українського визвольного руху 1920-1950-х років. Наше завдання – патріотичне виховання молоді. І ось даний фестиваль, призначений 75-й річниці УПА, якраз і є тим фестивалем патріотичного виховання молоді. Попри те, що відтворення боїв стало основною частиною свята, атмосферу фестивалю також створювали художні колективи, які виконували повстанських пісень. То є непересічна подія, фактично, на території нашого району. Я вважаю, що один, напевно, якщо не найкращий, то один з кращих фестивалів, які проводяться на території Бойківського краю. Відтворення воєнних подій 20-го століття повинно спонукати українців переосмислити своє минуле та об'єднатися задля мирного майбутнього, переконаний депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. Ми надіємося, що такі відтворення такого дійства, воно буде ще більше запалювати дух наших українців, що ми маємо бути одні, єдині, боротися за те, що ми є українці, що ми маємо свою мову, свою традицію. Організатори зазначають, традицію такого фестивалю будуть продовжувати, а масштаби проведення щороку збільшувати. А у Львові цими вихідними вшанували пам'ять великого митрополита. Свято української молоді зібрало багато людей різного віку на площі перед собором Святого Юра. Усе дійство відбувалося під гаслом «Андрей Шептицький – це Україна, будівничий князь-лідер». Деталі – далі у сюжеті. На честь великого митрополита Андрея у Львові провели масштабне святкування. Одним із головних заходів було відкриття та освячення меморіальної таблиці Маркіяну Шашкевичу. З цього пагорба, з цього собору, з крипти, де спочиває праведний Андрей, він керує до нас своє слово послання, а також благословення. Сьогодні після святої літургії ми звершили освячення
пам'ятної дошки, отця Маркіяна Шашкевича, тут на фасаді нашого собору. Меморіальна дошка уже не вперше знаходить собі місце на фасаді собору Святого Юра. Проте попередні два рази її знищували. Востаннє її намагався встановити сам Андрей Шептицький. Маркіян Шашкевич належить до таких найвидатніших людей. Хоч він не так багато зробив, але його творчість надзвичайно вагома. Вона фактично геніальна. Ось вона зібрана фактично у цій одній книзі, яку я взяв спеціально показати. Маркіян Шашкевич, до речі, її тут упорядкував, дав коментарі, багато зробив професор Михайло Шалата. Те, що ми зараз користуємося нашим алфавітом, нашим письмом, це його заслуга. Бо тоді в його час йшла боротьба, чи абетка, азбука, чи абецадло. Бо коли б ми тоді перейшли на латинське абецадло, то, очевидно, ми б не втрималися були і були б сполонізовані, як народ. Ще однією вагомою подією у цей день стало погашення марки, присвяченої Андрею Шептицькому. Ми рік працювали часу, щоб знайти цікаві зображення собору Юра, пам'ятника і всього комплексу, який відомий, як входить до світової спадщини ЮНЕСКО. І це вже традиційне, по суті, друге погашення презентація марки. Сьогодні до 152-річчя ми розробили такий спеціальний конверт сувенірний і поштову марку. І, власне, від сьогодні ця марка розлетиться всією Україною і не тільки Україною. І таким чином ми долучаємось до прославляння митрополита Андрея. Програма заходів у День пам'яті Андрея Шептицького була надзвичайно широка. Тут проводили фестиваль дитячої пісні «Голос Руси України», конкурс дитячих малюнків, спортивний фестиваль та безліч інших. Зоряна Папка, Андрій Ролюк, новини. Уродини митрополита Андрея Шептицького відсвяткували і на його батьківщині. Батько Української греко-католицької церкви був ще щедрим меценатом культурних товариств. Сам чудово малював, тож не шкодував коштів на стипендії молодим митцям та художникам. Відтак, вшанували його пам'ять, вирішили, поєднавши релігію з мистецтвом. 152-ту річницю від дня народження Андрея Шептицького з молитвою та пензелями в руках відсвяткували на батьківщині митрополита у селі Прилбичі. Десятки юних художників з усієї України разом з місцевими та паломниками спільно молилися та вшанували пам'ять предстоятеля Української греко-католицької церкви. І хоча самого іменинника уже давно немає посеред нас, його присутність відчували усі. Коли митрополит Андрей жив і він у Львові був митрополитом, то пам'ятаю, що навіть він не зміг один раз сюди приїхати в Прилбичах, а тут без його участі був єпископ присутній, і вони також святкували день його народження. Глава Української греко-католицької церкви дуже добре розбирався у мистецтві, зокрема у іконописі. Він і сам мав талант до малювання. Писати ікони Шептицького та його братів вчила мати. Відтак, уже 15 років під його покровом на Львівщині діє культурно-освітня програма Міжнародного форуму дитячої творчості «Золотий мольберт» слідами митрополита Андрея Шептицького. Він робив все для дітей. Я знаю, що він дуже любив малювати, також збирав дітей, купляв їм фарби, аркуші і збирав їх, щоб вони малювали. Учасники «Золотого мольберту», серед яких здебільшого діти зі східних регіонів, малювали ангелів на українському прапорі. І така ідея не випадкова, адже ці прапори вже зовсім скоро передадуть нашим захисникам на сході України. Особливі діти, які вміють зосередитися, які люблять цей свій фах, які розвивають цей дар, мають талант. Ідеї Андрея Шептицького, його діяння, заповіти, вчення продовжують жити серед нас. А «Золотий мольберт» для багатьох з цих дітей став не просто можливістю повправлятися у майстерності, навчитися нових технік малювання, а ще й отримати нові знання. Зокрема, відкрити для себе постать митрополита Андрея Шептицького. Ганна Кулик, Олег Максимів. Новини. На цю мить у нас все. День підсумуємо звично. О 20:30 новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше, як завжди, читайте на нашому інтернет-порталі. Бережіть себе та цінуйте тих, хто поруч. Дякую, що з нами. До зустрічі.
одяг ведучих від торгової марки «Ролада».